пропоную розпочати із двох інтерв'ю. Із інтерв'ю головнокомандувача Сирського та верховного головнокомандувача Зеленського. Сирський заявив в інтерв'ю «Укрінформу», що якщо росіяни підуть на Харків, він стане для ворога фатальним містом. Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, то Харків стане для них фатальним містом. Чи можна сказати, що у цих словах Сирський закладає якісь сюрпризи для окупантів саме на цьому напрямку? Ну, та у тому, що Харків буде триматися, немає ні найменшого сумніву. Харків переживає просто жахливий ракетобомбовий удар, і що з того противник не добивається стратегічної цілі, яку він ставить перед собою, посіяти страх і паніку по межі українців. А щоб зрозуміти величину Харкова, то треба проілюструвати на двох значно менших містах. Авдіївка, котра протрималася по великому рахунку 14 місяців, і Бахмут, 70 тисяч населення, ну неспівмірний з більш ніж мільйонним містом. Ми розуміємо, що укріплення Харкова не дорівнюють навіть до укріплень того, що було у цих двох містечках. Плюс усвідомлюємо, що по кордону також за два більше роки зроблено усе, що можна зробити, все, що мало бути залите у бетон, залито, капоніри побудовані, доти-дзоти побудовані, все заміновано, що могло бути замінованим. І для того, щоб дійсно прориватися аж до Харкова, це так між іншим, десь поза 40 кілометрів, ну то є потрібне ударне угруповання, ну що не менше 100 тисяч, підкреслю, що не менше, бо якщо буде менше, то розмови немає ні про що. В одній Авдіївці противник із 7 жовтня минулого року поклав більше 40 тисяч людей убитими і пораненими, 364 танки, це по великому рахунку 4 полка, 94 одиниці в одному полку, 748 одиниць броньованої техніки, штатний механізований полк, це 102 одиниці, це більше ніж 7 полків. За артилеріями взагалі просто шалені втрати, обчисляються сотнями стволів. То що говорити про таке велике місто? Тут, направду, із боку противника на цю хвилину дуже потужне ІПСО, в першу чергу на власне населення. Ну і, звичайно, не забуваємо, хитати нас також є головним завданням відповідних структур. Інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ Сирського за своєю тональністю контрастує трішки із заявами президента Зеленського, який сказав, що Збройні сили України можуть не зуміти відбити наступ російської армії, який планується у травні-червні. Про це він сказав в інтерв'ю CBS News. Ну і також численні публікації у західних виданнях із негативними прогнозами про те, що російські війська влітку знову стоятимуть начебто під Києвом. Сирський куди спокійніший в цьому плані. Він говорить, що навпаки, ситуація складна, але контрольована, і навіть ЗСУ готуються самі перейти у контрнаступ. Ось ці публікації із негативним таким забарвленням, чи можна сказати, що вони націлені саме на західну аудиторію, зокрема для того, аби спонукати Конгрес якнайшвидше розблокувати допомогу Україні? Виключно на західну, тільки на західну, і розуміємо, що там громадська думка дуже сильна важить. Сюди треба ще довести і ув'язати це інтерв'ю із нещодавною розмовою із лідером Палати представників Сполучених Штатів Америки Майком Джонсом. Це дуже важить. Президент правильно грає цю карту в частині, що стосується посилення тиску на наших союзників. Жодним чином не розглядати це інтерв'ю як інформацію для нашого внутрішнього споживання. І так і має бути, бо саме так побудовані інформаційні психологічні операції. Є одна об'єктивна реальність, в котрій ми живемо, і є зовсім інша, в котрій живуть наші союзники. І без нагнітання оцих чорних хмар, ну я поки що не розумію, як розблоковувати процес надавання нам зброї. Усвідомлюємо, що без великого потоку американської зброї нам дійсно буде доволі нелегко. Але тут знову треба частково видихнути, не повністю, але все ж таки частково. Тому що чехи заявили, що показник задекларованих снарядів вони можуть підняти до 1,5 мільйона. Це доволі багато. Ми добре усвідомлюємо, що якщо почнеться навіть доправляння по 150-200 тисяч на місяць, то це дуже хороший показник. За всю війну, по великому рахунку, ми не переходили показники у 5 тисяч залпів на одну добу. Отже, такі показники, які задекларовані, твердо дозволяють нам витримати тиск у тому режимі щонайменше 10
місяців. Це при тому, нагадаю, що влітку 2022 року загальні артилерійські вали противника складали від 45 тисяч до 80 тисяч. Це щось безпрецедентне і неймовірне з часів Другої світової війни, а зараз вони упали до 10-15. Ну, таке відчутна різниця того вогневого шквалу, коли був тоді, і ми тоді мали значно менше тих самих М-142 «Хаймерс», чи тих самих М-270, їх зараз значно більше, і ми впоралися. То тепер, коли з нашого боку будується така собі новітня українська лінія Маннергейма, чому ми мали би не витримати цей шквал? Я жодним чином не применшую сили і люті противника, але і перебільшувати його якості також не вартує, бо це нагадує стрільбу з гармати по комарах. Ви згадували розмову президента Зеленського зі спікером Палати представників Конгресу США Джонсоном, і от дійсно він йому розповів, наскільки нам важливо отримати цю допомогу від Сполучених Штатів, бо каже там і про авіабомби противника, якими вони стирають з лиця землі українські міста, і про ракетні обстріли, які майже щодня відбуваються. А ось такими розмовами чи можна переконати Джонсона, бо через його постійні причини не ставити цей проект на голосування, виходить так, що у нас помирають люди. Чи він це розуміє і чи, зокрема, зі слів президента він це зрозуміє, чи все-таки йому своя посада та дружба з Трампом важливіше? Ну, сам факт того, що ця розмова відбулася, це вже дуже хороша ознака. Якби цей чоловік не хотів йти на контакт, якби він безапеляційно стояв на своїх позиціях, то він би на нього і не пішов. Але все треба дивитися у загальній політичній динаміці, котра відбувається у Сполучених Штатах Америки. Ми пропустили дуже важливий соціологічний зріз, який там відбувся. І це, направду, дуже фундаментально. У потенційній великій світовій війні більша частина американців бачить своїми союзниками українців. Це з історичної точки зору щось неймовірне. Бо якщо говорити про наш геополітичний статус, то він неспівмірний, скажімо, з величиною таких країн, як Франція, Велика Британія, Німеччина, чи взагалі сукупно Європа. Але американці нас бачать саме тою силою. Я тут трошки десь, може, розряджу нашу таку серйозну академічну розмову. До речі, зараз серед американських дітей це також серйозний соціологічний зріз, проведений дуже глибоко, дуже популярний супергерой, він так і називається, українець. Є в них там Халк, Росомаха, Капітан Америка і тому подібне. А і українець також у риториці психології дітей виглядає як супергероєм. Тому республіканці і Трамп, уже десь там щось про белькотів на допомогу і підтримку Україні, змушені будуть і міняють свою риторику. Більше того, що уперше за більше ніж півроку Байден виходить на відносний паритет із Трампом. А у Байдена риторика допомоги Україні є фундаментальною в частині його власного політичного позиціонування. Тому зміни будуть. Особисто я впевнений, що допомога буде. Питання в якому вигляді. Чи в чистому нам нададуть так, як нам хотілося, чи модифікують до кредитів. І тут буду розвивати всю критику тих, що кажуть, мовляв, наші онуки чи правники будуть віддавати ці кредити. Та хай віддають. Краще хай праправники віддають кредити американцям, ніж ми переживемо черговий голодомор. Повернуся до інтерв'ю Сирського. Він говорить, знову ж таки, що ситуація на фронті складна, проте на лінії бойового зіткнення вона і не буває іншою. Окупанти, незважаючи на свої значні втрати, продовжують нарощувати зусилля, мають чисельну перевагу в особовому складі, активізували свою авіацію. І на один наш випущений боєприпас Росія випускає 6 снарядів, хоча на деяких ділянках фронту ми вирівняли ситуацію. І, до речі, от, зокрема, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, він розповів також, чи насправді там мають ресурси окупанти для масштабного наступу. Він каже, що можливий наступ дійсно вони готують на червень-травень, і це може бути Вугледарський напрямок, Часів-Яр, і щось будуть намагатися робити на Краматорському напрямку. Але зараз вони користуються ось цим моментом, поки у нас недостатньо допомоги від наших союзників, і тому намагаються на деяких ділянках фронту отримати певні тактичні успіхи. От, як ви гадаєте, чи вони ж, якщо вони готуються до цього великого там наступу, то чому вони зараз не зупиняються? Та вони не можуть зупинитися, тому що в них є стратегічне завдання,
виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Оперативний тиск ніхто не скасовував. Ми в третій стадії класичної індустріальної війни перемелювання сил і засобів противника. Вони по великому рахунку мислять раціонально. Вони вважають, що чим більше прорідять наш склад з огляду на те, що у нас є проблематика із боєприпасами і з бронетехнікою загалом, тим краще і легше їм буде тоді, коли вони накопичать достатні сили і засоби. Чи цей процес накопичення почався? Ми з вами вже це питання розбирали. Шойгу офіційно оголосив, що дивізій нових має бути 14, бригад нових має бути 16 і 2 загальновійськові армії. Усвідомлюємо, що навіть при їхній неймовірно централізованій системі, якщо вони досягнуть цих показників, ну дай Боже, за півроку, то це для них буде добре. Громадянам Казахстану рекомендують залишити Україну, начебто у зв'язку зі зростанням напруженості, і от, зокрема, тим громадянам, які перебувають в Одеській та Харківській областях. А вчора в телеграм-каналах всі публікували цей допис, і начебто із телеграм-каналу посольства. А я сьогодні зранку зайшла на офіційний сайт посольства Казахстану в Україні, і у них дійсно є ось такий заклик до своїх громадян. А як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Чи дійсно вони вбачають якусь напруженість? Ну, та напруженість є. Війна сама по собі – це вже напруженість. Мені видається, що тут є інерція частоти ракетних ударів, котрі зараз відбуваються в Україні, бо дійсно є певна відносна новизна. От ми минулого тижня організували по великому рахунку за 4 дні до 3 ракетних ударів. Цієї ночі була одна з найтриваліших, десь майже 9 годин вона тривала. Є певна новизна в тому, що одна із ракет перебувала в нашому повітряному просторі і пройшла шлях більше ніж 2100 кілометрів. І один шахет дуже довго дійсно обманював нашу протиповітряну оборону. То скоріше відповідь тут. Бо в сухопутній частині я залишатимуся на своїй позиції. На цю хвилину системних сил для глобальних проривних операцій у них немає. А в частині Одещини, ну, удари важкими ракетами Х-22 з бойовою частиною 960 кілограмів, само по собі це вже є дуже серйозне вогневе ураження. То, пане Петре, давайте поговоримо про цю масовану ракетну атаку, і не тільки ракетну, і шахедну. Є інформація, що вночі вони атакували Україну 60 шахедів та 39 ракет, збили ми 58 безпілотників і 26 ракет. Ворог атакував критичну інфраструктуру Дніпропетровської, Вінницької, Івано-Франківської, Львівської, Черкаської та навіть Чернівецької областей, де зазвичай дуже рідко в них щось там відбувається. Міністр енергетики Галущенко заявив, що метою атаки дронами та ракетами були, зокрема, об'єкти генерації, тобто електростанції. А загалом ворог атакував 10 областей України. А минулої зими ми пам'ятаємо, що окупанти націлювалися більше на підстанції. Зараз вони націлені на ТЕС та на ГРЕС. На вашу думку, з чим це пов'язано? Вони це роблять для того, аби ми не могли швидко відновлювати? В тому числі, але тут є і далекоглядна мета, яку ми маємо відекспертувати. Чому вони умовно 2 роки цього не робили, а тепер різко почали робити, бо тут є відносна різкість. Знову ж, те, що скажу, це мій упереджений погляд. Вони ще дійсно у своїй там глибокій ментальності і стратегічних розрахунках вони вважали, що можуть повністю окупувати українську територію, а відповідні ці генеруючі засоби були би корисними у тій відновленій державі, як би її назвали Радянський Союз, чи як не важить, а якщо вони дійшли до висновку, що треба нищити, то вони усвідомили, що в цьому історичному контексті вони точно не досягають стратегічної мети ліквідації української державності. Це і хороша новина в історичному контексті, і погана, бо перейшли саме до генеруючих наших можливостей, і відновлювати їх буде далеко нелегко. Тепер у частині самих ракетних залпів дуже ретельно сам для себе проаналізував оці періоди завдання ударів. Поділив би їх на 3 цикли. Перший цикл – це жовтень 2022-го, квітень 2023-го. Другий цикл – квітень 2023-го, жовтень 2023-го. І зараз ми перебуваємо в 3-му циклі. Якщо уважно все по математиці порахувати, то є одна єдина відносна небезпека, ще раз, відносна. Можливо, вони зуміли підняти вище ніж 60 ракет на місяць виробництво Х-101. Бо якщо по нормах дивитися, то десь так від 9 до 10 ракет є збільшення в циклічності ударів саме ними.
Але знову ж таки, до 60 плюс 10 – це відчутно і боляче. Однак показники збивання у межах 85%, якби противник зумів підняти показник на 100%, тобто 60 плюс 60 ракет виробництва на місяць, от тоді я по-справді би сказав, що це щось неймовірне нове. А так, відносно у режимі статистичних похибок, і на мою точку зору так і буде відбуватися надалі. Ще один нюанс, так виглядає, що збільшили парк робочих машин. На початок війни робочого стану Ту-95 у нас було в межах 20, за моїми власними підрахунками, щонайменше 6 машин стало додаткових до бою. Але це означає, що інших 6 машин вони привикли на повну загибель, бо будувати ці літаки, а особливо вузли і агрегати, вони не можуть і не зможуть. Тобто загальна площина запасних частин до цих літаків уже скорочена по факту. Ракетні удари по прифронтових регіонах, чи порушують вони військово-логістичний потенціал України? Ну, противник покликаний робити таку роботу. Ми ж її робимо. Пригадаємо Херсонську операцію, вона була виграна завдяки логістично-вогневому зашморгу. Ми тоді продемонстрували просто блискуче застосування М-142 «Каймарс» і М-270. Противник навчається і розвивається. Але казати, що вона вже порушена в такий спосіб, що ми не спроможні витримувати тиску, також некоректно. Дуже простий приклад. Все іде від протилежного. Найкращий спосіб наукового доказу. Якби вони настільки порушили нашу логістику, що ми не могли би тримати оборону, то вони щонайменше уже би доторкнулися по факту до першої межі забудов Часового Яру. А там ще добрих кілометрів півтори, а то й два їм треба цю вісні подолати. Пане Петре, а як вони зараз проводять розвідку після втрати чи пошкоджень кількох А-50-х? Крім А-50-х є ще ціла низка найрізноманітніших засобів радіотехнічної розвідки. Номенклатура там неймовірно величезна. В цій частині свого часу Радянський Союз сягнув до доволі великої якості. Тільки одна пасивна система «Кольчуга», чого вартує. Давайте пригадаємо наші українські політичні скандали початку нульових, що нібито ми їх передали до Іраку. І вони в цій частині доволі якісно працювали і мають певні напрацювання. Щоб не вдаватися у перелічення номенклатури, тут у них є непоганий потенціал. На жаль, не забуваємо, це також треба голосно говорити, і не боятися цього говорити. В Україні є ще дуже багато співчуваючих громадян руському міру, а агентурну розвідку росіяни вміли робити, причому ще і з позаминулого століття. Одне тільки вербування чого начальника контррозвідки Австро-Угорської імперії полковника Ределя вартує. Одна з найблискучіших вербовок такого високого рівня, плюс корисних ідіотів також ніхто не стосовував. Запитання від нашого глядача. Скільки цирконів Росія може випустити по Україні за один раз? І чи може бути масовий і раптовий обстріл Києва з цих ракет? Може, але не такий він уже і буде раптовий. Чому? Бо якщо вже відбулося застосування такої зброї, то відповідно з нашого боку йде обчислення всіх можливих алгоритмів на дуже високому якісному рівні, як таких. Розуміємо, що основні пускові установки «Бастіон», я думаю, вони зосереджені саме там на Кримському півострові. Це не є чисельне угруповання. «Іскандерів» обчислялося десь у межах 140, але ні одного разу не було підтверджено, що є залп у 140 ракет саме «Іскандерів». То якщо цих буде пусків одномоментних, ну 3-4, ну до десятка максимум, більше я собі не можу уявити, як це може статися, то це усе рівно для нашої протиповітряної системи в основному підйом на ціль. Я жодним чином не стверджую, що якщо полетять 10 ракет і всі 10 зіб'ють, ну але вийти на показників 6-7, ми мали би точно. Патріоти дуже добре показали якість своєї роботи. Важливо, щоб цих патріотів у нас з'явилося якомога більше. Зокрема, про яку реакцію наших партнерів ми можемо говорити, бо, знаєте, з одного боку вони говорять, щоб ми не били там по НПЗ, або не будуть давати нам Тауруси, але ж ми бачимо, що окупанти продовжують майже щодня використовувати проти України ракети та шахеди. Чи можуть вони тут схаменутися і дійсно надати нам хоча б системи протиповітряної оборони?
Там не давно би мали схаменутися. І щиро, я не знаю, як переходити у цю риску психологічної їхньої невідважності. Не знаходжу іншого слова. Достатньо у них усього. Підкреслю, достатньо. Одних систем «Патріот» виготовили більше, ніж 1000-1300 пускових установок. Ми ж розуміємо, що не буває так, що під пускові установки виготовили всього-навсього 4 ракети. Є таке поняття, як «магазин». Тобто запас ракет до однієї установки – це від 6 до 12, це мінімум. Мінімум, а прочисляється цей запас, ну хоча б на 50-60% від самих установок, хоча б. А буває так, що він перевищує кількість установок у десятки разів, навіть так буває. Ну все у них є, питання їхньої політичної волі. Ми тисячу разів проговорили, скажемо, тисячу перший, в них є свої страхи, свої ілюзії в частині ядерного шантажу і блефу Путіна, і вони ніяк не можуть цей острах із себе зняти. Також львівські пабліки пишуть про те, що сьогодні вибухи знову лунали у Стрию, де під час попередньої ракетної атаки було атаковано підземне сховище газу. І, до речі, у місцевій владі Львівщини повідомляють, що окупанти сьогодні по їхньому регіону випустили 2 кинжали. А чому вони атакують і навіть газову інфраструктуру? Це ще раз підтверджує мою стратегічну концепцію, що противник дійшов до усвідомлення, що Україна не підлягає поверненню їхньому геополітичному лону, а навіть все те, що забезпечує їх в тому числі. Будь-то чесними, газ прокачується досі, для них вже перестає бути цікавим. Думаю, найближчим часом взагалі все, що стосується прокачки російського газу, зійде до нуля, і вони наперед руйнують усю можливу інфраструктуру, бо прокачка можлива і в зворотньому напрямку. Давайте ми нагадаємо, що Норвегія поступово набирає обертів у частині добування із морських шельфів газу. Америка дуже перетворена на великий світовий газовий хаб і буде тільки наростати те, що називається скраплений газ. А в Україні найбільша на європейському континенті мережа газосховищ на Західній Україні одна з найкращих у частині інфраструктури. І в частині руху нас до Європейського Союзу ми можемо стати непоганим хабом зі збереження газу. Наперед нищити те, що у перспективі може давати нам дуже непогані прибутки. Це ще раз цементує мою головну ідею. Вони усвідомлюють, що Україну повернути назад уже зась. Пане Петре, наостанок вас запитаю про інцидент, який трапився вчора ввечері у тимчасово окупованому Севастополі. Рашисти збили свій літак Су-35 чи то Су-27. А то й справді friendly fire, чи могла працювати і наша ППО? Ні, тільки friendly fire. Ну, на такі велетенські відстані то могла спрацювати, ну, хіба що Рим-161 є здальністю завдання ударів 2700 кілометрів. Давайте ми будемо серйозними і скажемо, що так не буває у природі. Найімовірніше – це дружній вогонь. Це прекрасно. Чим більше московитів уб'ють самих себе, чим більше утоплять, знищить, спалять своєї техніки, тим менше тієї техніки дійде до нас, яка буде нас убивати. Чудова новина. Дуже дякую вам, пане Петре, за вашу аналітику і за те, що ви знаходите час для наших щоденних військових зведень. Спасибі вам за роботу. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть свої запитання, свої коментарі, ну і також поширюйте наше відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин, бережіть себе, до зустрічі. Дякую.